світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, мої любі! Маю для вас дуже цікаву казку про те, що не завжди потрібно засмучуватись раніше зазначеного часу. Якось у лісі росло дерево, велике і красиве. Але час ішов, і дерево постаріло, стало вже старе, сухе. Приїхали лісівники і спиляли його, залишили тільки пеньок. Ох же, як той пеньок сумував! Як він згадував, що колись він був великим деревом, туди прилітали пташки, милувалися, і листочки там у нього були зелененькі, а зараз нічого немає. Сумував, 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 аж поки не прийшла весна. І знаєте, що сталося? На тому пеньку виросли грибочки, квіточки і новенькі гілочки, які потім теж зможуть стати деревом, але вже не одним, а таким багатьма. І тоді пеньок зрадів і зрозумів, що засмутився раніше, ніж потрібно, бо зараз він може дати життя іще більшій кількості всього прекрасного, що є в лісі. Отака от казка. І ви не засмучуйтесь, якщо щось іде не так. Можливо, все не так погано? А далі пропоную вам ще одну цікаву розповідь послухати. Добрий вечір, дорогі діточки. Добрий вечір. Низько ми вам розкажемо про 12 місяців і бідну дівочку. Було раз, що не було, жив собі бідний чоловік. Перша жона від нього вмерла. І вженився другий раз, і взяв собі у жону вдовицю, що мала доньку. Донька була, ну, дуже розмандана. Раз у зимі захотіла вона косиці. За косицями у ліс загнали дідову дівочку. Йде вона лісом, нігде вона не видить косиці. А сніг валить, засипав у шитко. Увиділа дівочка далеко на бережку щось курить і пішла туди. Коло огня сиділо 12. Онася красно поклонила і попросила, чи можеться коло них мало погріти. Перший ото був Янувар. Ото було 12 місяців. Каже дівочці, сідай, грійся. І зачав їй звідати, чому таку погоду і нащо вона пішла у ліс. Мене, каже, погнала в ліс мачуха. Її доньці захотілося косиці в вазу. Не журися, каже місяць Янувар. Будуть тобі косиці. Сонце пригріло на паляниці і на полянці. І появилися косиці. І дівочка нарвала і пішла домів. На другий день бабина дівка й зась войотить. Вона ще хоче ягоду. Но де в зимі ягоду? Ай, бо вона хоче. І жене гет і сю дівочку у ліс на ягоду. Вона хоче їсти ягоду. Баба її просто ушвурнула за двері. І пішла, а дівочка дуже бідно була одіта, не мала таку теплу одіж. І пішла дівочка зась у ліс. І йшла довго, і мороз уже тріщав. І прийшла, напала зась на це огнище, де сиділи то 12 місяців. Прийшла така замерзнута, ледве її 7 місяці одогріли. «Що тебе й зась до нас загнало, дитино?» – звідать її має старший. А вона каже: «Мачошина дівка захотіла ягоду, і мене мачуха просто видворила за двері, угнала, бо я йшла в ліс. Будеш ти мати ягоду зараз». І почало тепло бути, полянки зазеленіли, з'явилися ягоди. Дівочка пішла, нарвала повний кошарик ягід і прийшла домів. Бабина донька дуже посмакувала ягоду. І нараз такою на другий ранок
начала гнати цю дівочку і Зась на ягоду, бо вона би ще їла. А дівочка їй каже: «Мені більше там не дадуть ягоду. Я й так уже прошу та прошу постоянно, та дай мені вже спокій». А вона каже: «Нєт, ідеш на ягоду, а кіднєт, та кажи мені, де в то є, та я піду сама». А дівочка каже: «Там, на полянку, піди, огінь горить, піди, там будуть ягоди». Іде мачищина дочка у ліс, уділа її баба в шубу, теплу шапку, товсті рукавиці, і виділа вона ватру і подошла. А там сидять 12 місяців. Єден звідай: «Що ти тут глядаєш, дівочко?» «А що вам до того? Я хочу нарвати ягод і косиць. Косиці і ягоду не ростуть зиму», – утвітив їм Єнуар. Дівкася розсердила і пішла гет. А Януар дуже ся розмерегував і начав тріщати морозом, начав дути, начала віхтелиця, замело ту дівку. На другий день баба її чекала, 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 чекала. Не є, оділася вона на тепло і пішла в ліс глядати свою доньку. А мороз дуже був великий. Заморозив і ту бабу у лісі. І всталися вони в бій із донькою у лісі, недобра то та мачуха. А дідик лишився із своєю дівочкою, і стали вони жити собі мирно та добра наживати. Добру ничку, ангелика-хранителя вам всім, па-па! Добру ніч! Ну все, мої любі. Казки послухали, подивилися, вже і спадки час лягати. Бажаю вам солодесеньких снів. Бувайте!